Нещодавно у стінах районного центру культури та дозвілля відбувся щорічний турнір з міні-футболу серед збірних шкіл міста Обухова. Боротьба за головний кубок турніру виявилась надзвичайно запеклою. Майже всі команди забили величезну кількість голів. Про переможців та переможених – далі у сюжеті від Георгія Тарасевича. Щорічний турнір з міні-футболу серед збірних шкіл міста Обухова відбувався за підтримки міської ради та Федерації футболу Обухівського району. Його організаторами стали Віктор Мозговий та молодіжна організація «Молодіжний актив». Этот турнір, лично я, то есть наша организация, принимает участие впервые. Но мы как бы уже давно имеем опыт в этом деле, то есть проводим с уличный футбол, то есть с мини-футболом, стрітбол тоже. Турнір проходив між збірними командами майже всіх обухівських шкіл. Звісно, на переможців чекали призи різного гатунку. Команда, що займе першу сходинку, отримає великий кубок. Окрім цього, трійка кращих зберуть з собою ще й маленькі кубки. І це ще не все. Наприкінці турніру будуть обрані найкращі гравці з кожної команди. Призи дійсно гідні того, щоб за них боротися. Турнір виявився неймовірно захоплюючим. Кожна з команд продемонструвала швидкий, ефективний футбол. Інколи гра була надзвичайно жорсткою. Протягом турніру глядачі стали свідками величезної кількості голів. Хоча гру команд рівною назвати було важко. Статистика цього турніру свідчить на користь третьої та п'ятої шкіл. Хоча кількість набраних очок у п'ятої та третьої шкіл була рівна, різниця забитих та пропущених м'ячів виявилася на користь третьої школи. Турнір закінчився і розпочалася церемонія нагородження. До слова долучилася заступник міського голови Валентина Шимоненко. Свято кохання, День Валентина, ви вже якраз всі в цьому віці, що вас з приємністю я хочу привітати з цим святом і наголошую ще раз на тому, щоб такі турніри, такі змагання продовжувалися і надалі. Переможець турніру з міні-футболу серед шкіл міста Обухова сезону 2009 року. Ось такі слова написані на цьому кубку, який отримала команда-переможець «Третя школа». Георгій Тарасович, Володимир Карлик, студія «Барт».